Доброго здоров'я! Як стрес робить вас ще жирнішими? Скажу так, ми спочатку можемо трішки перейти, знаєте, в біологію. Наприклад, як ми відрізняємося від тварин, наприклад, від бабака і від ведмедя? Ви скажете, ну, напевно, ми не маємо шерсті. Вау, супер! Але є ще деякі внутрішні системи. Щоб ви знали, бабак і ведмідь, вони йдуть в спячку. Тобто вони лягають спати, вони сплять собі, відриваються, ну, тобто кайфують. Ми ж не маємо такої можливості спати там дуже багато часу. Ось, тому наш організм забезпечений такою автономною класною системою. У нас є такий орган, уявіть собі, він називається жир. Наш жир, жирова тканина, адіпоцити, так, саме адіпоцити, саме жир, він є в нашому організмі органом, який продукує гормон лептин. Він говорить нашому організму, що ми є ситі. Представляєте? Ми, коли відчуваємо наповнення, ситість, це один з гормонів, який допомагає нам бути кайфовому відчутті. От уявіть собі, що ведмедь-бабак такого немає. Тому вони набирають дуже велику кількість, з них немає ліміту. Нашому організму не вигідно, що ми мали дуже багато жиру. Наприклад, ось ця ж тканинка, яка в мене є жирова, вона мені виділяє в мозок лептин. І коли в мене цей лептин циркулює, в принципі, я не відчуваю голоду. З умовою того, що центр в гіпоталамусі, в нас є такі два центри, центр голоду і центр наповнення. Немає жодних, наприклад, якихось там інших проблем. Можливо, там сигнали перегукуються. Щоб ви розуміли, нашому мозку завжди щось хоче пробитись, якийсь сигнал хоче вийти вперед. Ось, наприклад, коли ви там щось робите, і ви захотіли, наприклад, піти в туалет. Банально, правда? Ну, якби спочатку десь хвилин 20 можна потерпіти. Потім вже сигнал стає дуже чітким, дуже сильнішим. Тобто це на фоні клітин все передається, і ваші нейрони починають пищати, давати вам сигнал. Тому що давай або біжи, або ми зараз все зробимо самі. І ось так само з голодом. Якщо у вас шлунок наповнений, якщо у вас глюкоза в нормі, а це 0,1% циркуляція для того, щоб саме підшлункова залоза, вона бачить, коли збільшується, так само її гіпоталамус, він бачить, коли збільшується. Виходить так, що коли у вас глюкоза на хорошому рівні, коли мозок собі харчується, в нього немає стресу, шлунок у вас наповнений, але ви кажете, ну я ще поки що жирна, я хочу або жирний схуднути. Що мені робити? Наприклад, ви відчуваєте деколи голод. Щоб його уникнути, значить, потрібно зробити так. Наповнити перше шлунок, зробити так, щоб глюкоза у вас циркулювала в середньому 0,1%, щоб мозок був як віп-користувач завжди забезпечений і сильно не було скачків інсуліну. Для цього ми вираховуємо глікемічний і інсуліновий індекс. Я це розповідав в наступному попередніх відео, але зараз торкнусь дуже-дуже ніжно. Ці індекси допомагають нам зрозуміти, наскільки клітковина знаходиться, наприклад, в одному продукті, і скільки цей продукт може підняти інсуліну по іншій таблиці інсулінового індексу. Тобто ви зараз можете взяти, загуглити глікемічний інсуліновий індекс, не калорійність продуктів, тому що засвоєння калорійність продуктів – це дуже відносна тема. І по них будуєте собі програму харчування. Якщо, наприклад, зараз відсоток жиру, наприклад, чоловік або жінка більше 30, у вас є ймовірність того, що резистентність лептина дуже висока. Тобто організм, мозок не сприймає лептин як сигнал, тому що його так було багато, що він почав блокуватися. Так само діабет другого типу формується, коли, наприклад, висока дуже концентрація інсуліну з глюкозою і просто клітини закриваються. Це нормальне явище. Коли ви виходите на двір, вам світить сильне сонце, ви призмурюєтесь, потім аж адаптовуєтесь. Тобто цей реакцією можна сказати, що ми можемо собі допомогти, а можемо і нашкодити. Тобто, в даному випадку, коли ми стресуємо, ми відчуваємо голод, ми себе обмежуємо в їжі, шлунок пустий, грелін, гормон шлунку в даному випадку буде кричати нам, ей, дай нам їсти, рецептори в шлунку також є. Вони теж будуть кричати, а глюкоза буде падати, підніматиметься глюкагон, спускатиме ваш глікоген, і тоді буде невесело. Значить, основним висновком цього відео хочу зробити наступне. Якщо ви берете певний проміжок часу, і ви хочете на ньому схуднути, будь ласка, не забороняйте собі їсти смачно. Чим ви будете смачніше їсти, наповнено. Це не говориться про шлакопродукт. Їжа має виглядати смачно до того, як ви її споживаєте. Візьміть бургер або кусок снікерса. Ну, снікерс, коли ви просто його відкриєте з етикетки, він виглядає як кусок какашки. Ну, чесно. Коли вже починаєте його розламувати, там цей жир, це повидло, запах, тобто воно починає давати свій ефект. Але коли ви їсте природню гарну їжу в якомусь гарному ресторані, естетичну, класну, у вас виділяється спочатку вже бажання її з'їсти. Ви вже хочете її з'їсти. Вона дуже класна, смачна. І вона може принести більше користі. Ви скажете, ну це ж дорого. Ні, чемпіони. Це навпаки, це збалансовано. Коли ви порахуєте, скільки ви тратите на шлакопродукти, що вони вам приносять, і скільки ви витратили на продукт, який естетично гарно приготували,
Це однаково. Просто ви не будете страждати. Коли ви будете себе заставляти в страждання, значить, у вас ще якісь є психологічні проблеми. Можливо, це з гаміномасляною кислотою. Тобто шукайте моменти простіші. Попробуйте з найбанальнішого. Готуйте собі смачно, прорахуйте по індексах і дійте. Дякую за це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, поширюйте подруг.